Команди, що представляють Одеську область у баскетбольній суперлізі, поліпшили своє турнірне становище. Одеса і Хімік здобули по дві домашні перемоги на тижні та продовжують гонку за лідерами. Хімік здобув вольову перемогу над черкаськими мавпами. За 40 секунд до кінця четвертої чверті господарі програвали 60-61. Але Тарел Нельсон і Льюіс Саліван зуміли покарати черкаську команду за необов'язкові помилки. 64-61 – заслужений виграш команди Віталія Степанівського. А баскетбольна команда Одеса здолала МБК Миколаїв завдяки потужному матчу у виконанні Клима Артамонова, який не так давно повернувся в Одесу з того ж Миколаєва. Артамонову п'ятьма точними трьохочковими допоміг Роман Новіков. Стабільний і надійний в атаці був Ділейні Блейлок. Як підсумок – 96-84. Результативна перемога підопічних Олега Юшкіна. Игра, на мой взгляд, получилась довольно-таки интересной. Благодарю Николаев за сумасшедшую самоотдачу. Игра была равной. То есть мы выиграли две четверти, Николаев выиграл две четверти. Может быть, за счет того, что мы более свежие, из-за того, что на протяжении трех четвертей мы играли очень агрессивно, удалось провести неплохую ротацию. И вот на концовку, где-то за последние 6 минут, мы сделали большой рывок. Наверное, за счет того, что мы были больше, более физически готовы, более надежно сыграли в нападение, попали какие-то броски. И за счет этого удалось выиграть, еще раз повторюсь, в абсолютно равной игре. Вже 14 листопада о 16:00 нас чекає одеське баскетбольне дербі. Одеса прийматиме Хімік.